Святкові стяги на фасаді облради і море полісменів, які жваво розганяють порушників паркування на Виниченка, підкреслюють непересічність дня. В сесійному залі зібрались усі новообрані депутати. На сьогоднішнє пленарне засідання прибуло 83 депутати, отже сесію можна вважати повноважною. Оголошую першу сесію новообраної Львівської обласної ради 7-го скликання відкритою. За процедурою обранці складають присягу. Наразі депутати отримали тимчасові мандати та посвідки. Не всі робочі місця ще підписані. Хто де сидітиме, визначили напередодні. Депутати сподіваються на конструктивну роботу. Партії, які прийшли в обласну раду Львівської області, всі є проукраїнські. Немає регіоналів, бувших, теперішніх, опозиційних блоків, комуністів. Тому ми вважаємо, що має бути проукраїнська більшість числа всіх партій, фракцій Львівської обласної ради. Найбільше місць у залі зайняла «Солідарність» Петра Порошенка – 20 крісел. «Самопоміч» має 14 мандатів. «Свободівці» – лише 12, 9 депутатів є від «Батьківщини», 8 – представники громадянської позиції, 6 – укропівців, 5 – радикалів Ляшка і стільки ж представників «Народного контролю». Перше питання порядку денного – обрання нового голови. Депутати вже мають єдину узгоджену кандидатуру. Це Олександр Ганущин. Всі за, «Свобода» проти. Оголошують перерву. Я так бачу, що ті 2 роки пішли даремно, тому що далі йдуть інтриги. Фракція Всеукраїнської об'єднання «Свобода» вважає, що ця людина, ця кандидатура, ну, не має таких якостей. Кошулинський натякає, що фактично в Раді вже сформувалась більшість без «Свободи». За цю несправедливість свободівці вимагають контролю над бюджетною комісією. 60 депутатів під час таємного голосування підтримують таки Ганущина. Перші привітання та селфі просто на трибуні. Але незалежно цього, обласний парламент, скільки йому би не було відведено, 2 роки, як дехто говорить, чи 5, як поки що говорить чинний текст основного закону України, він має працювати і приймати рішення. Тому всім буде нелегко, і мені, і «Свободі», і всім, кожним з 9 фракцій. У той самий спосіб депутати обирають і заступників голови. Ганущин виносить до розгляду 2 кандидатури. Своїм першим заступником він бачить Парасков'я Дворянин із «Самопомочі» і заступником Володимира Гірняка з громадянської позиції. Я нова людина в обласній раді, я завжди сюди приходила як журналіст, і ви мене знаєте як журналіст. Більшість з вас я бачила у своїй студії, завжди ставила вам гострі запитання. Я буду продовжувати так само ставити вам гострі запитання, якщо на це буде потреба. Мою принципову позицію ви також знаєте. У перший день роботи депутати створили і 12 постійних комісій, а на наступне вже робоче пленарне засідання мають намір зібратись на початку грудня. Тетяна Моравель, Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.